характеру власне навчання і взагалі навіщо це потрібно і де це зараз застосовується там, де іде війна. Йдемо. Пахне дуже смачно. Будь ласка. Боже, як у вас красиво, навіть квіточки є. Смачного вам! Можна десь присісти? Так, да, будь ласка, дивіться, у нас військовослужбовці беруть розноси. Добре. Супи на роздачі та ну, в польових умовах. Я до вас присяду, щоб вам скучно так, не було, так? Так, давайте. Не доїла не тому, що не смачно, не доїла, бо занадто ситно. Сало не з'їла, але понадкусювала. Що вечорами роблять військові тут на навчанні? У нас є розпорядок дня, де військовослужбовці його там дотримують. Угу. Також там вказано для особистих потреб, особистий час є. Ну, якщо це по плану там бойової готовності, підготовки бойової, звичайно, там є і у нас і нічні стрільби і тому подібне. Тому це вопрос такий інтересний, обширний. А є секс в армії? Це риторичне питання. Ну, це ж у всіх на вустах, що з'являються якісь жінки. Це старі такі, знаєте, питання там секс, як ви кажете. Старі? Да, ну, повсякденна вічне діяльність, питання. Повсякденна діяльність є, звичайно. А так в цьому плані я навіть не знаю, як вам правильно сказати. Добре, я перефразую. Жінки потрапляють на такі території цивільні з певною метою? Та ні, такого нема. Ну, я не працюю з військовою частиною, я в цілому кажу. Ну, я ж не знаю, я можу сказати за нашу військову частину, да? Ну, це як-то, вже таких не було там моментів, щоб там, не дай Боже. А чи не дай Боже? Та, ну, зачем я тися? Є все за забором, там, будь ласка, хай собі працюють туди. Ага. Кожен вечір. Як вам Черкаси? Дуже крутий фільм. Іменно. Радіо ФМ військова. Користуються ними чи просто стоять? Тут якась така обстановка. О, такий офіс. Да. Ви давно в армії? З 16-го року тут. З 16-го? Да. Чому ви тут? Потому что мы здесь нужны, потому что наши парни не могут без нас, а мы без них. Вот так? Конечно. Ну, потому что мы в Збройних силах с 2011 года. Ну, то, нет. Тому, тобто ще до війни? Да. Всі абсолютно? Ні. А хто пізніше? 17, 16, 19. Отак. Ви прийшли з волонтерства, з медичної сфери. Як це сталося? З медичної. Тобто ви тут яку функцію виконуєте? Ну, розкажіть. Медики. Бойові медики. Ви всі бойові медики? Ні. Різні. Це комфортно? Звісно. Нам створили всі умови. А що ви називаєте всі умови? Ну, живемо ми окремо, душ у нас окремо, все добре. Ну, так, да, були, так. Да. А хтось з вас одружений з тим, хто тут нині є? Ні. Із нас ні, ну і нет. А плануєте? Все може бути. Треба поліпшити. Можливо, президент нас подивиться, Верховний Головнокомандуючий. Що б хотіли змінити? А ти вважаєш, що ми зараз відступаємо? В деяких випадках. Позаводчі кажуть, що відступаємо ми з двох причин. Перша причина, щоб відтягнути ще час на роздуми, на пошук якогось компромісу. Друга причина, бо ворог доволі сильний. Ну, якби ви такі всередині процесу були в зоні ООС, могли би ну, дати якусь стратегічну, ну не пораду, а своє власне відчуття ситуації. Яким чином має вести себе військо? Цій історії, цієї війни. Не хочете нічого, окрім стратегії, передати Верховному Головнокомандувачу? Може, щось є хороше, що змінилося за цей час?